Чечелівський район Дніпра 30 вересня зазнав втрат. Поправних чи ні, будемо знати не скоро. На вулиці Орловській під час негоди зламалося величезне дерево, яке перегородило проїжджу частину. Це сталося майже на розі з вулицею Чернікова. А на вулиці Надії Алексєєнка в той же час інше дерево тріснуло навпіл. Частина впала на припарковану автівку та пошкодила кузов. На місце прибула служба порятунку, яка вивільнила машину із-під важких гілок. І вже у четвер, 1 жовтня, на місці працювали комунальники. Вони обрізали залишки аварійного дерева, яке давно спричиняло небезпеку. Зауважу, Чечелівський район вважається одним із найзеленіших у місті, але старих дерев там дійсно багато. Кожна негода в місті закінчує життя десятків таких старожилів, а це свідчить про те, що місту таки не вистачає концепції озеленення.